З новинами погоди на телеканалі «Місто» ознайомлює, як завжди, я, Есміра Інзик. Вітаю вас! За прогнозами метеорологів, погода в Україні обіцяє бути похмурою. Майже скрізь пройдуть дощі та сніг. Лише на півночі країни можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 6 градусів морозу до 9 помірного тепла. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України знову очікуються опади дощі зі снігом, пройдуть скрізь. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 до 5 градусів морозу. Термометри у Вінниці покажуть мінус 3, мінус 5 градусів. Вдень у Кропивницькому та Черкасах ртутні стовпчики триматимуться позначок 3-5 градусів морозу. По регіону переважатиме північно-східний вітер. На півдні країни пройдуть сніг та дощі зі снігом. Прояснення синоптики не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься в межах від 0 до 9 градусів помірного тепла. Термометри у Запоріжжі та Миколаєві покажуть 0 градусів. У Херсоні та Одесі також має бути близько 0. У Сімферополі протягом дня очікується від 7 до 9 градусів помірного тепла. Переважатиме східний вітер. На українському сході дощі пройдуть у парі зі снігом. Повітря буде морозним. Термометри загалом зафіксують коливання у межах від 3 до 5 градусів нижче нуля. Отже, температура повітря у Дніпрі та Донецьку становитиме 3-5 градусів морозу. У Луганську та Харкові протягом дня очікується від мінус 3 до мінус 5 градусів. Переважатиме північно-східний вітер. На заході країни цього дня за синоптичними прогнозами пануватиме сніжна морозна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до мінус 5 градусів. Отже, термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку зафіксують 3-5 градусів морозу. Близько 0 вони покажуть в Ужгороді, у Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому. Вдень очікується від 3 до 5 градусів морозу. По регіону переважатиме північно-східний вітер. На півночі України погода буде мінливою, хмарність чергуватиметься з прояснями, також можливий сніг. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 до 6 градусів морозу. Отже, термометри у Києві зафіксують 3-5 градусів нижче нуля. У Житомирі, Сумах та Чернігові вдень має бути від 4 до 6 морозу. По регіону переважатиме північно-східний вітер. У Полтаві у вівторок 20 березня, за даними синоптиків, хмарність чергуватимуться з прояснями. Також можливі опади дощі зі снігом. Температура повітря по місту вночі та вранці становитиме 9-11 градусів морозу. Вдень має бути мінус 3, мінус 5. Ввечері термометри зафіксують 1-3 градуси нижче нуля. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 20 березня – Міжнародний день щастя. Кожна людина з усіма її радощами і турботами обов'язково мріє про своє неповторне велике-велике щастя. Щасти вам! Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Неодмінно побачимось на телеканалі «Міста».